Вітаю вас. В ефірі інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 5 листопада. Сьогодні у випуску. 94% будинків. Котельня північного промвузла дає тепло. Укропівці Сумщини обрали Олександра Шевченка кандидатом у президенти. Бізнес-інкубатор. У Сумах підприємців безкоштовно навчали секретам розвитку онлайн-маркетингу. Запуск опалення котельної північного промвузла. Спалах захворюваності на кір. Нормативно-грошова оцінка земель та осіння призовна компанія. Ці теми стали основними на апаратній нараді в обласній державній адміністрації. Котельня північного промвузла отримала газ і з 2 листопада подає тепло і гарячу воду жителям Курського мікрорайону та прилеглих територій. Станом на 8 годину 5 листопада, тобто сьогодні, подано теплоносій до 272 житлових будинків, що становить 94% від загальної кількості. Забезпечена теплопостачання вся бюджетна сфера. Це лікувальні заклади – 11 одиниць. Заклади освіти – 18 одиниць, дошкільні заклади – 11 одиниць. Досі не опалюються 17 багатоповерхівок. Налагодити постачання тепла обіцяють до середи. Обласна адміністрація рекомендує ПАТ Сумське НВО погасити заборгованості. Котельні північного промвузла – поновити мазутне господарство. А міському голові взяти питання на контроль і розробити схему теплопостачання міста до кінця року. Питання, яке вирішене на сьогодні, воно не вирішує питання подачі газу і опалення котельної північного промвузла на весь опалювальний період. Тобто ситуація вирішена станом на сьогодні. Рівно через місяць, коли прийде час розрахунків по договору реструктуризації, міській владі необхідно вже сьогодні знати, яким чином буде підприємство розраховуватись згідно того договору. Від міської влади просять надати інформацію, яким чином будуть виплачуватись заборгованості по договору реструктуризації. Якраз представників міста Суми немає, але вже тоді через засоби масової інформації хочу звернутися до керівництва міста, міського голови, профільного заступника. Можливо, потрібно офіційно делегувати повноваження Сумської обласної державної адміністрації, щоб ми мали на це підстави, а не просто в черговий раз пожежними такими методами рятували місто Суми від катастрофи. Спалах кору. У 2018 році інфекційне захворювання перенесли понад 35 тисяч українців. 15 людей померли, з них четверо – діти. В області з початку року захворіло 273 особи, з них 193 – дорослі і 80 – це діти. Хворі виявлялися фактично в усіх містах і районах нашої області. Питома вага нещеплених та з невідомим вакцинальним статусом серед захворівших складає 67%. Тобто всі ті, хто захворіли, фактично у 70% не було щеплень. Керівник профільного управління наголошує, область забезпечена вакциною від кору на 100%. Натомість не вистачає коштів на закупівлю інсуліну. Цього препарату потребують майже 5 тисяч жителів, в тому числі 80 дітей. Державний бюджет у вигляді цільової субвенції в область дав 16 492 гривні, що складає 36% від потреби, які були розподілені між всіма районами і містами пропорційно. Кошти на закупівлю інсуліну протягом року виділяли всі міста і райони області. У 2019-му на препарат для діабетиків з державного бюджету піде 200 мільйонів гривень. Це 40% від потреби. Сьогодні завдяки процесам децентралізації частка місцевих бюджетів вже складає майже 52%, перевалила за 50% відносно державного бюджету. Тобто сьогодні всі місцеві бюджети більше бюджету держави в цілому. Тому, враховуючи те, що сьогодні центральною владою віддані і повноваження, і кошти на місця, потрібно бути готовими до того, що частину зобов'язань прийдеться брати на себе. Із 2016 року фінансування компенсації пільгового проїзду за рахунок коштів держбюджету не передбачено. Тому в Сумській області діє програма здійснення виплат за перевезення окремих категорій громадян. Компенсаційні виплати, відповідно до нашої програми, перевізникам здійснюються у розмірі 75% фактичної вартості пільгового проїзду за діючими тарифами, але не більше 0,8
3 копійок за один пасажирокілометр. У минулому році обсяг фінансового ресурсу використання на реалізацію програми у нас становило 4,6 мільйона гривень, у тому числі 357 тисяч гривень коштів обласного бюджету. У 2019-му на компенсацію пільгового проїзду необхідно 5 мільйонів 300 тисяч гривень. Місцеві бюджети виділяють кошти на реалізацію програми пропорційно. Найменше перерахували міста Суми, Глухів та Конотоп. Тож місцеві ради просять повторно розглянути питання виділення фінансів. 44% населених пунктів області потребують оновлення нормативно-грошової оцінки землі. Через застарілі дані бюджети недоотримали 50 мільйонів гривень за 3 роки. Охтирський район та 4 ОТГ, що утворилися на базі району, мають найгіршу ситуацію з надходженням плати за землю. За 10 місяців цього року надходження до їх бюджетів зменшились більш ніж на 1 мільйон. При цьому інформація на виконання протокольного доручення взагалі не надана, як я говорила, Чернечицькою і Чупахівською ОТГ. А Грунська ОТГ, в якій не найкраща ситуація в цілому з виконанням бюджету, повідомила про те, що розпочне роботу у 2019 році. Департамент фінансів пропонує розробити графік проведення нормативно-грошової оцінки земель по всій області і розпочати роботи найближчим часом, аби попередити подальші втрати бюджетів. В області триває осінній призов. План вже виконаний на 36%. Найкращі показники у Роменському і Путильському районах. Там до лав армії вступили 75% від необхідної кількості юнаків. І, на жаль, є міста, в основному це міста, які абсолютно ігнорують виконання плану указу президента. Це місто Суми – 13%, це місто Конотоп – 20%, місто Охтирка – 13%, місто Шостка – 35% якраз на межі. Органи місцевого самоврядування просять активізувати призовні кампанії у містах і районах, аби до грудня виконати плани на 100%. Тетяна Мостіпан, Євген Сердюк, АТВ. Опалення Ковпаківського району і тепло у школах після канікул. Ці питання стали темою апаратної наради при міському голові. Апаратну нараду починають з хвилини мовчання на знак пам'яті про загиблого 6 листопада 2014 року Сергія Табалу, наймолодшого кіборга «Сєвєра», та за померлою внаслідок нападу громадською активісткою Катериною Гандзюк. Всі міські голови будуть контролювати дане питання, щоб воно було вирішено, щоб знайшли тих, до речі, вже затримали 5 осіб, щоб знайшли всіх винних і обов'язково, щоб знайшли замовників. Далі до порядку денного. Головне питання – опалення частини Ковпаківського району та подолання теплової кризи в Сумах. У ситуації, що склалася, очільник міста звинувачує акціонерів Сумського НВО. Я вважаю, що те, що відбулося, це, вважаю, можна навіть сказати, що це провокація проти нашого міста. Тому що, знаєте, тримати нас обіцянками про те, що все буде вирішено, все буде добре, все під контролем, фінансування відповідно буде і погашений буде комерційний борг, використання за комерційний газ. До останнього тримати, а потім 12-го перша, а потім 18-го друге повідомити міського голову про те, що акціонери не дали можливості, вони відмовили в погашенні даного боргу. Це ваша проблема міста. За інформацією міського голови, Сумське НВО отримало державне замовлення і незабаром зможе розрахуватися із зарплатними боргами і покращити фінансовий стан підприємства. Попри це, місто має бути готовим до організації теплопостачання своїми силами. То ми готові взяти в оренду для того, щоб ми разом з Теплоенерго одним майновим комплексом це розглянути, зробити одного надавача послуг в 2 суб'єктах. Ніхто не йшов на зустріч, але після цієї проблеми, коли вони зрозуміли, що ніхто з акціонерів і керівництва засновників не буде допомагати директору, директор зрозумів, що треба йти на перемовини. При цьому місто не збирається брати на себе борги котельні. Нині теплоносій поданий майже до всіх користувачів Ковпаківського району. Виходні є і в п'ятницю, і в суботу, і в воскресенье продовжалось підключення потребителів. В настоящее час всі потребителі практично підключені. Другое діло, там где-то домов 15, наверное, жилищно-експлуатаційної організації на курсі, в яких домах там є проблеми по розвоздушуванню системи. Перший навчальний день після канікул у теплих кабінетах. Із цим завданням, говорять освітяни, впоралися. Були проблеми вчора.
вчора ще школою номер 22 працювала цілий день, і так само в суботу. На сьогодні температура, правда, ще у коридорах є 16-15 градусів, тому що продовжують там працювати, тому що школа має в собі 17 квадратних метрів. На сьогоднішній ранок температура в більшості кабінетів 22-ї школи відповідала нормі. Температурний режим у школах витримується. Ірина Коплик, Андрій Чешенко, АТВ. У Кропівці Сумщини обрали Олександра Шевченка кандидатом у президенти. 4 листопада народний депутат від Укропу переміг на президентських праймеріз партії у Сумській області. Парламентаря підтримали 274 делегати загальних зборів. Загалом у 17 регіонах українці сказали «так» передвиборчій програмі «Країна гідності і правди», яку запропонував політик. Аби зустрітись з народним депутатом, ідейником і засновником туристичного комплексу «Буковель» у Палаці культури Сумського НВО зібралися не лише укропівці, а й симпатики політичної сили. Ще за годину до оголошеної зустрічі зала вщент заповнена. Більше тисячі людей прийшли послухати фіналістів публічної процедури президентських праймеріз. Укропівці говорять, вони першими з-поміж політичних партій України наважилися на внутрішні вибори кандидата на президентські перегони. Ми, якщо хочемо щось мати кращого, що є в західних демократіях, Сполучених Штатах Америки і країнах Європи, то треба запозичати і культивувати тут в Україні. Ми взяли праймеріс, це той елемент політичної культури, який на Заході вже давно діє, коли дозволяє партії посеред себе вибирати кращого через внутрішню дискусію. І от Укроп наважився. І я вважаю, що у нас вийшло, тому що всі інші просто нас це не здатні зробити. Ми це зробили. Внутрішньопартійні перегони Укропу стартували 4 березня 2018 року. З 5 учасників праймеріз у фінал вийшли троє: Ірина Головатенко, Оксана Тунік-Фриз та Олександр Шевченко. Всі презентували сумчанам свої програми. Моя особиста мета у політиці виключно одна – добробут українських громадян. А через добробут українських громадян, я переконаний, що ми досягнемо і розвитку культури, і розвитку спорту, і розвиток, я не знаю, самобутності будь-якого регіону, але без того, що громадянин буде самодостатнім і заможним, нічого не буде. За словами укропівців, 99% політиків, які заявили про намір балотуватися в президенти, це люди, які вже були при владі, але так і не змогли змінити країну на краще. Не виконали вони й головну обіцянку – припинення кровопролиття на сході України. Тому своїм обов'язком Олександр Шевченко називає створення держави, яка зможе уникнути великої війни, однак поверне окуповані території. Та головний напрямок його програми – систематична боротьба із корупцією. Саме вона, на думку нардепа, допоможе Україні завоювати повагу в світі та забезпечити гідні умови життя для всіх українців. Припустимо, є країна Буковель, знову ж таки, підкреслю, там немає, там, скажімо, повністю нульова корупція. Там правила абсолютно всі одинакові, і в тому числі і правила розвитку, і в тому числі законність. Там всі живуть згідно закону України, там не Шевченко, ні Коломойський, ніхто інший не дає спеціальних умов. Там, ну, абсолютно люди просто себе почувають в рівності. Хто має здоровий глузд, то має хист, то має добрі ідеї, він там може себе, як кажуть, реалізувати. Так само я хочу створити разом з командою однодумців таку потужну модель для всієї України, там, де кожна місцина буде мати свою специфіку розвитку, відповідно, буде заможна і успішна. Олександр Шевченко певен, у березні 2019 року українці матимуть чи не останній шанс змінити країну на краще та очистити владу від корумпованих чиновників. Вислухавши учасників праймеріз, присутні на загальних зборах Сумської обласної парторганізації «Укропу» визначилися із вподобаннями. А голова обласного осередку озвучив результати голосування. За Олександра Шевченка 274 голоси. За Оксану Тунік-Фріз – 18 голосів, за Ірину Головатенко – 11 голосів. Шановні колеги, вітаємо з перемогою нашого колегу, товариша Шевченка Олександра Леонідовича. Він дійсно народний президент. Вітаю. Дякую. Дякую, шановні друзі. Шевченко фактично вже є лідером цих перегонів. Більше того, його прізвище в десятці чи навіть п'ятірці вже лідерів президентських перегонів ще як не оголошеного кандидата президента. Фінальна частина внутрішньопартійних перегонів завершиться 18 листопада в Києві. Олександр Шевченко переміг вже у 17 областях. Остаточні результати перших в Україні президентських праймеріз стануть відомі на з'їзді Укропу, який відбудеться 5 грудня. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ.
У Сумах відбувся спеціальний семінар «Бізнес-інкубатор», де підприємців безкоштовно навчали секретам розвитку онлайн-маркетингу. Програма діє в рамках проєкту «Приватбанку» «Куб. Країна успішного бізнесу». Безкоштовні тренінги «Бізнес-інкубатор» від «Приватбанку» вже відбулись у Львові, Одесі, Києві, Кривому Розі, Вінниці, Харкові, Кропивницькому і Полтаві. Тепер естафету приймають у Сумах. Я студентка, я працюю і намагаю і маю активну життєву громадську позицію. Плюс нещодавно почала цікавитися бізнесом. Як працюють соцмережі, я вже маю певне розуміння. А от як працює саме бізнес, от таке досить цікаве поєднання. Плюс в майбутньому хочу мати власну справу. На семінарі у Сумах два запрошених столичних спікери навчали стратегії розвитку інтернет-маркетингу, а також як вести власний канал в Ютуб. Говорять, це вигідно і для стартапів, і для розвинених компаній. Зачастую з середнього малого бізнесу проблеми з тим, щоб як-то виділитися, і все, в принципі, дійсно дуже доволі шаблонно. Але знаходяться реальні компанії, які знаходять свою якусь фішку, і за счет цього вони можуть виділятися на фоні навіть якихось крупних ігроків. І, в принципі, для малого середнього бізнесу це легше. Фішка інтернет-маркетингу в тому, що це не якийсь один канал, ви не можете там повністю в комплексі працювати з одним каналом. Нужно делать, использовать все инструменты, и тогда оно действительно начинает работать. Не самий простий інструмент просувати власну справу через YouTube, розповідає YouTube-маркетолог Ольга. Цей канал потребує багатьох зусиль підприємців, але водночас дає й багато можливостей. Саме для малого і середнього бізнесу. YouTube не самый простой инструмент, тем не менее, у него есть много ответвлений, которые может использовать для себя и малый бизнес. Это как ведение собственного канала, это как ведение видеорекламы, продвижение своих товаров, услуг с помощью средств YouTube. Это как и работа с блогерами, с YouTube-блогерами, которые к которым тоже можно обращаться за тем, чтобы продвинуть свои товары, услуги, рассказать о своем продукте. На самом деле ниша бездонная, и ниша в Украине, кстати, не занята. То есть есть и занятые ниши, но я бы сказала, что все равно есть куда стремиться, все равно можно выстрелить, и можно все равно продвинуться. Взяти участь у проекті «Бізнес-інкубатор» може будь-хто з підприємців, говорить директор сумської філії «Приватбанку» Ігор Чернявський. Це освітня програма для підприємців. Вона працює в рамках програми «Країна успішного бізнесу» КУБ. Ця програма в «Приватбанку» вже працює третій рік. І вона набула великих обертів за останній рік-півтора. Тобто ми планомірно десь по 12-15 мільйонів опановуємо фінансування малого і середнього бізнесу на місяць. І по банку взагалом цією програмою профінансовано вже на 5 мільярдів гривень. Головна мета інкубатора – дати підприємцям сучасні знання, які допоможуть грамотно, а отже успішно просувати їх бізнес за допомогою сучасних можливостей і технологій. А далі допомогти початківцям фінансово, запустити власну справу під ключ, незалежно від виду підприємницької діяльності. Фінансування проходить по дуже прозорій і зрозумілій для клієнтів схемі. Ми виїжджаємо на місце ведення бізнесу, знайомимось з форматом цього бізнесу і приймаємо рішення по фінансуванню. Приймається рішення майже за 2-3, максимум за 7 діб. І дуже багато підприємців користуються цим вже не перший раз. Другий, третій раз вже деякі підприємці беруть такі кредити в нашому банку. Сьогодні в Польщі частка малого бізнесу у ВВП країни близько 40%, у Чехії – 35%, у Малайзії і Німеччині – 47%. В Україні ж лише 15%. У «Приваті» впевнені, саме за підприємцями майбутній розвиток України. Тому готові навчати і фінансувати підприємців, аби створити за програмою «Країна успішного бізнесу» мільйон робочих місць у сфері малого і середнього підприємництва. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, АТВ. Розвиток підприємства, збільшення прибутків, реалізація нових ідей та проєктів. Такими результатами можуть похвалитися учасники Академії сімейного бізнесу. Чого вдалося досягти бізнесменам за півроку тренінгів? І які плани мають на майбутнє? Дивіться далі. Пані Вікторія разом з чоловіком керує квітковою майстернею. Говорить, навчання в Академії сімейного бізнесу відкрило для їхньої родини нові горизонти. Тож готуються розширювати власний бізнес. Сейчас мы будем открывать второе пространство, которое будет в том числе как и образовательное пространство, и коммерческое, да, то есть будет там часть магазин, часть будет для образовательных проектов, для развития
проекта участников и также для любых инициатив. Мы за то, чтобы здесь в нашем городе больше реализовывалось инициатив, больше было успешных бізнесів. Навчання в Академії сімейного бізнесу пройшли 25 підприємців. Серед них і родина Тронів із Охтирки. Батьки і син працювали вчителями, тепер варять крафтову медіївку. Попит на продукт зростає. Саме підтримка друзів, підтримка тих людей, від яких багато чого залежало, допомогла нам, другими в Україні, отримати ліцензію на виробництво медових напоїв. От, і на сьогоднішній день наша продукція не тільки в нашому місті Охтирка представлена, а й в обласному центрі, і в Полтаві, в Полтавській області. І зараз ми вже в одному магазині поставили вино в Києві. Освітній курс для дорослих тривав півроку. Під керівництвом бізнес-тренера з 20-річним досвідом підприємці шукали нові шляхи розвитку власної справи. Предприниматель – це ціла професія, на мій взгляд, тому вона потребує обов'язково підготовки і знань, як побудувати бізнес-модель, як управляти фінансами підприємства, як створювати кадри, як підбирати кадри, як робити бізнес-проекти, як створювати ті проекти, о яких ти мечтав всю життя, не знаєш, як це зробити. Но в мире уже существует 55 бизнес-моделей, о которых в Академии семейного бизнеса узнают, и люди могут сделать выбор, какая же бизнес-модель подходит именно им. Академія сімейного бізнесу – новий проект, створений за ініціативи члена Ради підприємців Володимира Демури. Я бачу по результатам тих підприємців, які прийшли. Цей бізнес мали одну ситуацію в своєму доходній частині, там рекламні продукції, а сьогодні вони мають зовсім іншу. Вони про це будуть говорити, але я рахую, і всі сьогодні дуже задоволені цим проектом. І в послідуючі в нас проекти також вони є, вони будуть розширятися по різним напрямках, і по фінансовій культурі, і по HR, і по PR. Тобто це такий бізнес, який сьогодні потрібний за короткі сроки вложити бізнесменам ті аспекти, яких не вистачає одного чи іншого. Надихнувшись успішним прикладом сумчан, подібні проекти готуються запустити у Дніпрі та Харкові. Тетяна Мастіпан, Євген Сердюк, АТВ. Острівок тепла і творчості. Таким закладом у місті є обласний центр позашкільної освіти та роботи із талановитою молоддю. І хоча проблеми із опаленням для Сум – тема болюча і гостра, цей заклад свої заняття не припиняв ні на мить. Про комфорт і затишок дітей тут подбали заздалегідь. Перші й найкращі в Україні – це про сумське позашкілля. І справді має чим здивувати. Понад 60 тисяч дітей по всій Сумщині – такого охоплення позашкільною освітою немає жодна область в державі. Окрім численних гуртків, студій, секцій і відділень при закладі, діє зразковий музей туризму і краєзнавства. Експонатів у ньому чимало і всі мають цікаву історію. Оце тіпун тобі на язик, тому що сюди закладували вугілля, дерев'яне, кам'яне вугілля, а потім в отвори заходило повітря і його справа вліво тіпали. І якщо говірлива сусідка чи надоїдлива подруга дуже багато говорила, то казали: «Та тіпун тобі на язик, гарячу праску тобі на язик». Сумський центр позашкільної освіти – заклад, в якому плекають розумне, допитливе, а головне – творче покоління. Під запальні ритми ця малеча відточує свої перші хореографічні навички. Процес не з легких і потребує зусиль, але наполегливість і віра у власні сили обов'язково дасть результат. Знають це і вихованці зразкової студії «Світ фарб». Я навчаюся в цьому центрі 4 роки. Мені дуже подобається наша вчителька, вона дуже добра, і мені дуже подобаються картини. Це озеро, а це утки, а це дерево. Інший вихованець центру готовий розповісти про засоби письма і малювання, але англійською. Пен, пенсил, олівець, ручки. Окрім вивчення іноземної мови, Василь танцює, захоплюється співом, спортом, а ще малює. Як всі діти студії, хлопчик – творча особистість. Батьки зізнаються, готові долати чималі відстані, аби їхні діти ходили саме сюди. У кожному з приміщень закладу тепло.
що є також запорукою гарного настрою і креативного мислення. Відвідуємо саме тут, в обласному центрі позашкільної освіти, хоча живемо ми вулицею Герасима Кондратєва, проте все одно така відстань нам не заважає, бо ми знаємо, що ми приїжджаємо сюди і отримуємо, по-перше, і гарні освітні послуги, і ви бачите, які комфортні умови для дітей створені, особливо для дітей такого віку. Ці умови дуже затишні, і навіть коли у нас було холодно, да, і вже такий період, навіть садочку не включали опалення, тут вже було тепло і дитині було дійсно затишно і комфортно. Позашкілля Сумщини найкраще, але і у відмінників трапляються проблеми. Ви бачите, що у нас зараз дуже тепло, але були проблеми з опаленням і завдячуючи Киселю Андрію Юрійовичу, в нашому центрі стало комфортно перебувати. З початком опалювального сезону перед закладом постала проблема водопостачання. Необхідно було замінити труби. Депутат облради Андрій Кисіль, який є давнім партнером і другом закладу, на прохання освітян відгукнувся одразу. Взагалі передбачити кошти на такі форс-мажорні обставини дуже складно і майже неможливо, тому наш заклад звернувся з проханням щодо виділення додаткових коштів до депутата Сумської обласної ради Кисіля Андрія Юрійовича. Наше питання було вирішено у найкоротші терміни і вже рішенням сесії Сумської обласної ради, яка відбулася 19 жовтня, кошти було виділено для нашого закладу у розмірі 100 тисяч гривень. Разом у свята й будні. Країна позашкілля – це територія успіху, говорить Андрій Кисіль. А тому сьогодні надважливо створювати умови для подальшого зростання талановитої молоді. Как депутат областного совета, как просто неравнодушный человек, как отец троих детей, я вижу то, что сегодня внешкольному образованию надо уделять как можно больше внимания. Да, сегодня была возможность, и мы помогли. Тепло здесь и уютно. Но это не самое важное. Важное будет все-таки следующий шаг. Это утепление вот этих стен. И не только потому, что будет здесь тепло, а и то, что мы уже за счет этого и начинаем экономить наши с вами средства. Цьогоріч позашкілля України відзначає своє сторіччя. Визначну дату Сумський центр позашкільної освіти зустрів у статусі лідерів. За підтримки друзів готові і надалі продовжувати переможну ходу. Андрій Кисіль, який нещодавно ініціював виставку «Під крилом натхнення», спільно із центром розпочинає новий проект «Творчість народжується в родині». Ми повинні цінити і радуватися, що у нас такі педагоги і діти, у яких завжди присутствує новаторський дух, ініціатива, поиск. Знаю, они гордо называют свою яркую и талантливую страну территорией успеха. Пусть всегда будет так. Анна Світлична, Євген Сердюк, АТВ. Ліпили вареники, пекли млинці та прикрашали пряники. Так старшокласники Сумського району знайомилися із діяльністю Центру професійно-технічної освіти, харчових технологій, торгівлі та ресторанного сервісу. У Сумському центрі професійно-технічної освіти харчових технологій понад 650 учнів навчається за спеціальностями кухар, кондитер, пекар, продавець, офіціант та бармен. Це дійсно дуже гарні професії. Вони на сьогодні є конкурентно спроможними і затребуваними на ринку праці не тільки в Україні, але й за межами її. На сьогодні дуже багато наших випускників працюють за кордоном, працюють у кращих закладах ресторанного та готельного комплексу нашої України. Для учнів шкіл Миколаївської та Бездрицької ОТГ організували майстер-класи. Карина здобуває професію кухаря-офіціанта. Сьогодні ділиться з майбутніми студентами тонкощами приготування вареників. У нас є заготовки, тісто і картопля. Вареники будуть з картоплею. І будемо ліпити, показувати, як це правильно робити, різними способами загортання. Діти із задоволенням долучаються до майстер-класу та діляться планами на майбутнє. Ліза, учениця Миколаївського НВК, хоче вступити до вишу, але не відкидає можливості опанувати професію бармена. Тут цікаві професії, бармен, жіночі професії, я б так сказала, кухар, і, можливо, вони завжди будуть потрібні на ринку праці. У сусідньому залі ще один майстер-клас – приготування та подача млинців. Сьогодні ми пропонуємо солодкі начинки, сметану, а до сметани джем або згущене молоко.
Це те, з чим сьогодні дітям працювати легко, воно досить пластичний матеріал, і млинці теж вони прикрашають кожен по-своєму. Звісно, ми показали невеличку презентацію, зробили, але рука майстра вже відчувається у кожної дитини. Судді, які оцінюють роботу школярів, знають, як воно бути кухарем-початківцем. Бо лише кілька років тому прийшли на навчання до центру. Говорять, сьогодні беруть до уваги презентацію страви, охайність і техніку виконання. Мені сподобалося цей перший столик дівчата. Презентація у них сподобалася, і техніка хороша. Ну і там ще хлопці, вони роблять, я ще хочу до них підійти. Програма у школярів насичена. Їх вчать оздоблювати пряники, упаковувати подарунки та навіть зав'язувати краватки. Я хотів би сказати, що такі заходи, які ми проводимо не тільки з цим учбовим закладом, а і з іншими учбовими закладами, як міста, так і нашого району, а саме Хатинського аграрного ліцею, вони сприяють тому, що діти орієнтуються, краще орієнтуються в виборі професії, вже мають якісь погляди на своє майбутнє. 60% випускників, які пройшли профорієнтацію, в подальшому обирають запропоновані їм навчальні заклади, говорять в районному центрі зайнятості. Тому активно знайомлять старшокласників із затребуваними професіями. Ірина Коплик, Руслан Павлов, АТВ. А на цю годину у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас корисна та цікава інформація. До зустрічі на АТВ.